Світлана Цьома є координаторкою в Смілі соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України», керівником клубу настільного тенісу «Енергія», що діє при будинку дитячої та юнацької творчості. Та, незважаючи на всі ці обов'язки, пані Світлана лише спортивно-оздоровчою тематикою у спілкуванні з дітьми не обмежується. Прагне, як педагог і старший наставник, розмовляти з дітьми і про патріотичну складову нашого життя. Зокрема, зараз всі свої заходи присвячує полеглому молодому герою з позивним «Грєнка». Але її особиста історія дотичності до долі цього легендарного військового розпочалась ще за його життя. Це така історія моя, більше теж моя історія. Ви бачите цю футболочку поруч, так? На ній теж написано «Грінцевич Назарій Азов». Справа у тім, що це самий наймолодший азовець, який був в Азовсталі. Коли, пам'ятаєте, була блокада Азовсталі, і ми всі світом переживали, хвилювалися, щоб всіх випустили звідти. Йому на той час там виповнилося 18 років, і він був там, захищав, бо він військовий. Він мамі сказав, що мам, я їду у Польщу збирати полуницю. А насправді він пішов в Азов, в команду Азова для того, щоб пройти це навчання і потрапити у полк Азов. І тому він, мама, тільки потім дізналася, що він уже боєць Азова. І ось такі 18 років він підписав контракт. Але справа в тім, що коли вже прийшов наказ, їх забрали в полон. Ви знаєте теж цю історію, знаєте, діти, чули про це? Не чули, нічого. Наша задача дорослих вам розказувати про це, щоб ця пам'ять йшла роками. І коли він потрапив у полон російський, вони там пробули 3 місяці у полоні, чи 4 місяці. І самий перший обмін полоненими, він потрапив там в списки цього обміну. Він був по списку, тоді 215 їх мінялося, він по списку був 34-м. Самий молодий, от уявляєте, можливо, у когось є 18 років братик, сестричка, да, є? Тобто ти уявляєш цей вік, да? Це молода людина, 18 років, але настільки він таким духом сильний був. І ось ця футболочка – це той момент, коли його мама через Фейсбук, вона не знала, жива дитина його в полоні, не жива, бо звідти ж ніякої інформації немає з полону. І вона збирала такі футболочки, вона зробила, і вона сказала, хто буде купляти ці футболочки, певна сума йде на реабілітацію мого сина. І я прийняла таку участь, я купила цю футболочку, вона для мене дуже значима. І коли відбулося звільнення перших полонених, я дивлюся у Фейсбуці, а немає нічого, мама нічого не пише. І я думаю, Боже, поміняли його, не поміняли. І я така, дайте, трясущися рукою, наважуюся написати мамі, Мар'яна Колас, Мар'яночка, скажіть, будь ласка, чи є на звільнення ваш син? І коли я оцю буквочку просто «є» побачила, що є, Боже, я зраділа, знаєте, як за свого сина, чесно. Діти уважно слухали про відвагу та незламність воїна, про те, як він пройшов через випробування війни та полону, вижив і знову повернувся на фронт. Назарій загинув у бою 6 травня 2024 року, залишивши по собі велику втрату для України. Я просто мамі пообіцяла, знову-таки через Фейсбук, ми з нею списуємося, я з нею не бачилася, ми вживо, не знайомі, ми списуємося через месенджер. І я кажу, ви знаєте, я думала, що я можу зробити, що ми можемо зробити для Грєнки. І я вирішила, що це будуть мої змагання, присвячені пам'яті Грєнки. Отакі хвилинки національно-патріотичного виховання, щоб знайомити дітей. Після патріотичної частини спілкування із дітьми, пані Світлана, як амбасадор здорового способу життя, розповіла дітям про важливість активного відпочинку. Я тренер настільного тенісу, обожнюю свою роботу, фанат цього виду спорту. І з 3 класу я почала ходити на настільний теніс тільки в іншому місті. Це місто Кропивницький зараз, сьогодні. Але моя любов до цього виду спорту дозволила мені через моє хобі прийти до моєї роботи. І я зараз працюю з дітками,
Я керівник гуртка настільного тенісу, ми працюємо на Богдана, можливо, ви вже щось чули про настільний теніс. Якщо ні, у мене є мрія, щоб в центрі ще був такий гурточок. Ну і від розмов перейшли до дій. Пані Світлана провела спортивну естафету та конкурси, заохочуючи дітей до цікавих розваг. Проект «Активні парки. Локації здорової України» продовжує діяти, тож вона запросила хлопчиків та дівчаток брати участь в заходах, що будуть проходити по місту.